Ми продовжуємо говорити про основні події цього дня. В ефірі підсумковий випуск новин на Сівері. Вітаю вас! З аудіюваннями без російської мови вже на початку лютого розпочнеться реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Цього року воно зазнало деяких змін. Учасників стало більше, предметів – менше. Тести з іноземних мов змінили свій формат. Чого чекати майбутнім абітурієнтам – детальніше у сюжеті. На 2,5 тисячі більше учасників ЗНО очікують цього року на Чернігівщині. І все завдяки одному з нововведень. До когорти тих, хто проходить державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання, у 2018 році у нас долучилися учні-студенти вищих навчальних закладів, професійно-технічних навчальних закладів, які у 2018 році здобувають повну загальну середню освіту. Для них у 2018 році буде проводитись державна підсумкова атестація з української мови у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Ще одне нововведення торкнулося російської мови. Її виключили з переліку предметів, за якими складається ЗНО. Світлана Сакаєва пояснила, це тому, що цей предмет обирає дуже мало учасників. Скарг з приводу виключення російської мови поки що не надходило. Зміни торкнулися й інших іноземних мов. До 2017 року зовнішнє незалежне оцінювання з іноземних мов проводилося у нас за двома блоками. Це блок був читання і блок письма. У 2018 році додано до зовнішнього незалежного оцінювання ще і блок аудіювання. Цей процес буде уніфікований, не людина в аудиторії буде зачитувати, озвучувати тексти для аудіювання, а відповідно будуть зроблені записи. Тобто ми прагнемо поставити всіх наших учасників в одні однакові умови стосовно технічного забезпечення цього процесу. ЗНО з іноземних мов планують проводити на базі освітніх закладів Чернігова та Ніжина. Кошти будуть відповідно до процедури розподілені місту Чернігову і Ніжину, які мають в свою чергу закупити відповідну апаратуру для якісного проведення аудіювання з іноземних мов. Реєстрація на ЗНО розпочнеться 6 лютого. Триватиме вона до 19 березня. Нагадаємо, для вступу у виші діятимуть сертифікати не лише цього року, а й двох попередніх. Втім, ЗНО з іноземної мови таки доведеться складати всім майбутнім абітурієнтам. Закрили будівлю школи посеред навчального року. Після зимових канікул школярі з села Іванків Коробського району не змогли повернутися у стіни свого навчального закладу. Проводити навчальний процес там заборонено рішенням суду. Причина – порушення правил пожежної безпеки. Громада села обурена, районна влада і керівництво школи втратили можливість подати апеляцію, а школярі тісняться у приміщенні місцевого ФАПу, в той час як поруч пустують класи школи. Школа переїхала в Іванківський акушерський пункт. Медичні кабінети звільнили під 4 класи. Тут викладають біологію. Тісно, площа 3 на 4 метри. Учитель зізнається, у таких умовах працює вперше. У дітей великий стрес. Адаптація, вони теж попривикали, знають, де, що робити, як, куди заходити. А тут, поки вони привикнуть, їм теж важко. За таблицями та іншим реквізитом вчитель біології ходить до будівлі школи. Вона за сотню метрів від ФАПу. У цей клас. Місце дітей тут зайняли кімнатні рослини. Їх позносили сюди сховати від холоду. Батьки учнів обурені. Чому школа 1 вересня була дійсна? Пустили, можна було навчатися, до півроку навчалися, тепер закрили перед дітьми двері. Це можна таке серед зими? Ну як оце закрити серед року? Їм вже осталось 3 місяці нещасний остаток. От куди дитині пойти і до кого пойти? Поки там воно привикне, уже екзамени треба здавати. 1 вересня Іванківську школу допустили до навчання. Тоді ніхто не говорив про небезпеку для дітей. Володимир Осовик, голова Крисківської сільради, куди входить і село Іванків, показує акти з підписами. Перед початком навчального року була проведена перевірка районним відділом освіти і був складений акт про готовність школи до навчального року. Даний акт у мене знаходиться тут за багатьма підписами. Значить, перед початком року школа була готова. Прийшов... Є там зауваження протипожежної безпеки? Нема тут зауважень протипожежної безпеки. Восени після пожежі в одеському дитячому таборі «Вікторія» усі школи в Україні позапланово перевіряли надзвичайники. Іванківська школа не витримала інспекцію.
відсутність пожежної сигналізації, відсутність системи оповіщення людей про пожежу, відсутність проведення замірів опороізоляції, використання будівлі школи пічного опалення, відсутність пристроїв захисту від прямих попадань блискавки та вторинних її проявів, встановлення вимикачів та розеток на гарячі основи, наявність скруток при з'єднанні електричних проводів, відсутність необхідної кількості первинних засобів пожежогасіння. За результатами перевірки на школу подали до суду, а там заборонили пускати у приміщення дітей. Виписали вони нам штраф, я заплатила 14, і все, і заспокоїлись ми. Ніхто не сказав, що на суд подали. Будівлю школи закрили. Транспорту для підвозу дітей в інші навчальні заклади нема. Приміщення ФАПу – єдиний варіант для проведення занять. Якщо ми не знайдемо коштів на ремонт, то будемо розглядати можливість купівлі автобуса. Щоб іванківські діти пішли до своєї школи, потрібно усунути всі зауваження пожежних. Хтось готується до сесії, а хтось вже планує розваги на вечір із друзями. Студентство сьогодні відзначає Тетянин день – свято молодості, романтики та веселощів. Українські студенти святкують двічі – День студента восени, свято початку сесії, та Тетянин день – свято її завершення. Чи є якісь традиції святкування, ми поцікавились у чернігівських студентів. Як визначаєте День студента? Розкажіть. Я взагалі забула про День студента. Який День студента для вас більш значимий? Це День Тетяни, 25 січня, чи той День студента, який в жовтні? Ну, кому як. Мені Тетяни. Мені тітю, тетя Таня зовуть, мені Тетяни, да. А там уже хто як определяє. Ну, празднуємо ми все. Да. Абсолютно. Тобто тут без різниці, да. Тобто це головний праздник, тобто головне повеселитися, отдохнути. Да. Наш професіональний, так сказати. Мы собираемся со своей компанией «Студрады», и мы все вместе выбираем заведение, и туда мы идем, и там, можно сказать, так празднуем своей компанией. Ну, чесно кажучи, ніяк не святкувала в цьому році 17-го, але планую, що 25-го буду святкувати, можливо, з друзями. Можливо, це буде якийсь такий активний відпочинок, але це ще поки що думаємо. Який день студента відзначаєте? Те, який 17 жовтня чи 25 січня? Що ви знаєте, що їх тільки два? А їх не два? Ні, у нас кожен день студента. Особливо, коли стипендія приходить. Да. Ми його празднуємо два рази в год і кожен раз однаково. Ми просто тусів. Це день, коли можна віддохнути від учоби, роботи, обиденності якоїсь. Тобто ми розслабляємося в цей день. Постраждалі внаслідок вчорашнього зіткнення маршрутки тролейбуса, яке сталося у Чернігові, можуть розраховувати на компенсацію. Про це Сіверу повідомив перевізник, який обслуговує 15-й маршрут Валерій Корінь. За його словами, наразі він вирішує питання виплати компенсації зі страховою компанією. Максимальна сума передбачена договором із страховиком – 300 тисяч гривень. От, скоріше всього, що буде виплачувати страхова компанія, якщо кому-то чего-то будет не хватать, то будем доплачивать, будем компенсировать. В общем, максимально, чтобы никто не был обижен, с людьми разбираться в этом вопросе. За інформацією заступниці начальника управління транспорту Чернігівської міськради Наталії Сікач, з приводу оформлення компенсації поки що не зверталися постраждалі в ДТП. Нагадаємо, вчорашній аварії маршрутки та тролейбуса постраждало 14 людей. Серед них водійка тролейбуса, яка в момент аварії ставила на місце струмоприймачі. В чернігівських лікарнях продовжують залишатися четверо постраждалих. Водопостачання у Прилуках відновлено з учорашнього дня. Про це Сіверун повідомив начальник комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш. Однак робітникам ще не вдалося поставити заглушку на одну з каналізаційних ліній на місці прориву. Це збираються зробити сьогодні. Лише після цього, за словами Андрія Гавриша, в місті можна буде відновити стабільне водопостачання. Втім, і поки що воду у Прилуках не збираються вмикати. Зараз вода в місті, вже з вчорашнього дня, вона відомна з 20-ї години. Зараз в місті вода є, ми встигли по двох одних сім'їх. Ми бачимо, що ми встигаємо відкачувати, але ми вчора не змогли поставити ПНС-ку, тобто заглушити трубу перед місцем аварії. І якщо це зробимо, тоді буде водопостачання, не будемо відключати, воно буде працювати по тим обводних лініях.
Нагадаємо, аварія на каналізаційному колекторі у Прилуках сталася 19 січня. Через це протягом 4 днів оселі та городи людей на вулиці Шевченка заливало стічними водами. 2 дні у місті було відсутнє водопостачання. У Чернігів приїхав прапор, який бійці 13-го батальйону підняли у звільненій Станиці Луганській першими. Тепер ця історія і прапор потрапив до музею. Через 3 роки після тієї події вдячні станичани передали його делегації з Чернігівщини. Адже звільняли містечко на Луганщині не тільки 13-й батальйон, а й батальйон спецпризначення Чернігів, і чернігівські прикордонники, і окремі підрозділи 1-ї танкової бригади. Новий музейний експонат. Цей прапор привезли з Луганщини матері, чиї сини загинули у Станиці Луганській, та бійці, які її звільняли. Усі разом вирішили синьо-жовтому місце в експозиції і передали його до Чернігівського історичного музею. Їх флаг у нас важливий для нашого розуміння, що ми єдина Україна, тому що ми одні, ми єдине ціле, тому що ми підтримуємо друг друга. Ця назва «Станиця Луганська» вона дуже тісно пов'язана з історією нашого батальйону. На жаль, там загинули наші побратими. Пам'ять про «Станицю Луганську» – це сторінка історії, в першу чергу, нашого батальйону, який має назву Чернігів, а музей військово-історичний, звичайно, повинен на такі речі зберігати. До музейної збірки чернігівська волонтерка Ірина Богрей передала прапор, підписаний старобільськими колегами-волонтерами. Ми побачили, що люди, які живуть там на сході, за них треба боротися, вони дійсно цього заслуговують. Ті, хто чемодан вокзал Росія, хай вони їдуть туди, але залишаються саме щирі українці. Мати загиблого у Станиці Віктора Запеки передала музею номер Станічно-Луганської газети зі статтею про візит чернігівців. Ми, як говориться, виповнили долг і побували на місці смерті і останнього бою наших дітей. Хочу я ці листівки передати до музею. Це листівки саме з Станиці Луганської. Нам їх там подарували. Знак вдячності за те, що в музеї зберігаються такі речі, речі наших синів, що вони залишаться тут назавжди і буде пам'ять прийдешнім поколінням. Сама найвища, наша найбільша заповітна мрія – це побувати там, де загинули наші діти. Вона здійснилася. Серед бійців 13-го батальйону, що встановили перший український прапор у звільненій Станиці, був і Володя Близнюк. Там він і загинув. Я пишаюся, що мій син встановлював цей прапор на Станиці Луганській. І він 6 вересня 2014 року віддав своє життя, обороняючи Станично-Луганську адміністрацію і цей прапор. У Чернігівському історичному музеї зібралася ціла колекція бойових прапорів російсько-української війни. А у Чернігові почали розбирати новорічну ялинку. 18-метрове штучне дерево встановили на Красній площі до Дня Святого Миколая і планували прибрати ще на початку тижня. Втім, через несприятливі погодні умови і морози демонтаж ялинки відклали. Саме ж святкове містечко на Красній площі працюватиме до 5 березня. Відповідне розпорядження підписав чернігівський міський голова Владислав Атрошенко. До цього ж періоду на території площі працюватиме і міська ковзанка. Який шлях проходить молоко від корови до вітрин магазинів? Про це розповідали сьогодні вихованцям Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер 2. Діткам показали весь процес виробництва – від вирощування телят до збору молока на фермі в Рібкінському районі. Як це може вплинути на долі особливих дітей, дізнавались наші журналісти. Вихованці Чернігівського навчально-реабілітаційного центру уважно слухають представника аграрної компанії. Він розповідає їм тонкощі вирощування та вигодовування молочних політ корів. Корова – це біофабрика. Тобто є така пословиця в народі, що у корови на язикі, то там у корови молоке. Це особливі дітки з інвалідністю, і для більшості подальше працевлаштування, скоріш за все, стане неабиякою проблемою. Ця ж екскурсія була не просто навчальною, а профорієнтаційною. Вони запросили нас не просто на екскурсію, подивитися, який складний такий, але цікавий шлях проходить молоко від корови до нашого столу, а ще запросити наших дітей
в перспективі працювати на цій фермі. Я тільки сподіваюся, що у кожного з цього дитина буде хороше майбутнє з допомогою таких от днів, да? І вони далі не пропадуть в обществі. Вони будуть займатися определеним, нужним і, найголовніше, може, любимим для них ділом. Дітям екскурсія сподобалась настільки, що деякі з них кажуть, вже вибрали собі майбутню професію. Мені дуже сподобалося, що нас забрали на екскурсію на ферму. І мені дуже хочеться тут працювати. Я би доглядав би за корівом. Хочеться, щоб конна база була здорова, така, коні були. Керівниця реабілітаційного центру каже, такі проекти були б взаємовигідні як для навчального закладу, так і для бізнесу, адже зазвичай такі дітки легко знаходять спільну мову з тваринами. Дякую, що були з нами. Залишайтесь із Сівером. Гарного вам вечора.